Знайомтеся, це п'ятирічна Настя та її мама Тетяна. Дівчата у найкращих сукнях з квітами і повітряними кульками зустрічають свого чоловіка та батька з небезпечного відрядження. Я дуже скучила за папою. Великий. І ще який? Сильний. А ще який? Гарний. А ще який? Може веселий? Так. Да. Родина не бачилася довгих 45 діб. Дружина підготувалася до зустрічі заздалегідь. На чоловіка чекає святковий стіл з улюбленими наїдками. Що ви їсти? Наварили, напарили якийсь стіл? Звісно, котлети нажарили, рулька в духовці, бараболю наварим, салат зробимо. Аж ось зворушлива мить. Автобус з надзвичайниками нарешті заїжджає у двір відомства. Хлопці виснажені та щасливі. Андрій Кобилюк, батько маленької Насті, у зоні антитерористичної операції працював вперше. Про небезпечне відрядження говорить неохоче. Чоловік вражений побаченим. Залучалися 10 разів в першу лінію оборони, виконували завдання, особовий склад. Ми не залучались до бойових дій, але щодо доставки техніки і так далі залучалися. Будівництво оборонних рубежів і таке інше. А це вже, так би мовити, ветеран відряджень на Донбас, надзвичайний медик Олег Вичавка. Це вже друга його ротація. Вперше у гарячий регіон завідувач пункту охорони здоров'я потрапив рівно рік тому. Тоді чоловік був вражений негативним ставленням місцевого населення до українських силовиків. Нині, каже, ситуація почала змінюватися на краще. Є позитив, так. Якщо ми проїжджали ці наші міста, от, допустимо, вже ближче до передової, там Артьомов, значить, Константіновка, це ті вже міста, де, по суті, то навіть нас вітали, скажімо так. Надзвичайний лікар на реанімобілі проїхав уздовж усієї лінії фронту від станиці Луганської до Маріуполя. Чоловік каже, ворог активізувався. Всі в бронежилетах, в касках, команда «Погреб». І всі ховаємося і сидимо, перечікуємо. Скільки разів була команда «Погреб»? Ну. За останні три доби, тільки за одну добу тричі. Ми сиділи десь от троє суток назад. Ми тричі сиділи. І півночі навіть сиділи, значить, ну, бомбосховищ. Усього від початку протистояння на Донбасі побувало 65 хмельницьких надзвичайників. У відомстві кажуть, жоден з них поки що так і не отримав статусу учасника антитерористичної операції. Утім, жоден і не відмовився їхати у гарячу точку. Юлія Стафурова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.